Рубрика «Кляті питання». От до неї. Все, я поняв. Ти такі очі зробила. Рубрика «Кляті питання». Це опілля особливе пиво, згоден. А всі з бергечкою, ти бачиш? Попродавав, так. Але взагалі із зірочкою. Мій спешл – це самогонка, це всі знають. Друзі, всім привіт, вітаю вас на Бергечці, ми блог про пиво, крафтову культуру. Сьогодні з нами рубрика «Кляті питання». Сьогодні ми працюємо на фестивалі «Спешл 2024», який відбувається у Львівському палаці мистецтв. Дуже прикольна атмосфера. І сьогодні у нас одне є кляте питання, яке ми хочемо задати відвідувачам фестивалю. Яке ваше особливе спешл пиво, яке ви любите і чому? Йдемо питати. Сьогодні фестиваль спешл. Яке для вас спешл, особливе, спеціальне пиво з будь-якої нагоди? О, божечки, це так складно. А в тебе? Каже, я все п'ю. Все п'є. А вас? Вона полюбляє томатне пиво, це ми точно знаємо. Ми коли робили огляди на томатне пиво, я розлила, вона мене прям дуже облизувала. Угу. У мене, напевно, це Hazy IPA, хоча починала я з саурів. Тепер не можу їх навіть пропити. Окей. Так, ну і все. Напевно, Hazy. Все. Окей, Олексій, в тебе спеціальне пиво, можна навіть це, марку сказати. Це під якийсь прям привід, да? Стиль, сорт, конкретне пиво, будь-що. Ну, якщо щось спеціальне, це має бути щось лімітоване, щось унікальне. Це може бути або якийсь там... Imperial Barrel Aged Bourbon, Imperial Stout, або це може бути якісь бірмастери. Ні, 17-15 точно ні, але, наприклад, бірмастер возить різні традиційні бельгійські спеціалітети, там всякі ламбіки різні витримані, гьози, от щось таке. Це має бути таке пиво унікальне, яке привозиться в Україні там в енній кількості пляшок. Власне, тому воно і спеціальне. Окей. Але це точно не якісь там іпи, лагері або там томатки. Щось, щось має бути прям міцне і видатне, і з історією. Окей, зрозумів, дякую. Юля, питання просте, спеціальне особливе пиво для тебе. Можливо, стиль, можливо, конкретна позиція, щось спеціальне. Спеціальне, особливе, ну, мабуть, щось унікальне, щось з твого аукціону. Угу. Такого, щоб ніхто не пив або ніхто не зможе випити. Якийсь унік-унік. Немає якогось конкретного. А стиль, ну, я особисто полюбляю різні іпашки. Угу. Але якщо це якийсь, ну, мені здається, стаут ейджений, він більше катить під якусь спеціальну подію, ніж хейзяк. Окей. Окей, дякую. Привіт. Привіт. Питання просте, чи є в тебе якесь особливе спешл пиво, оскільки ми на фестивалі спешл? Чи стиль, чи якесь конкретне пивко, яке чимось запам'яталося? Мені дуже сподобалась гарбузова вольта, дуже смачна. А чим воно спешл для тебе? Воно пряне, ага. Це якраз, як знаєш, гарбузове лади, тільки нормальної людини, не курця. Ага. Окей, зрозумів. Добре, дякую. Ну, йдемо пацанів справді спитаємо. Мені більше подобаються червоні очі від правди. Ну, прям перею дуже файно. Ага. А чим воно особливе? Ну, спешл. Ну, класно. Окей. Приймаємо. А для тебе? Ну, мені в цілому, напевно, більше подобається саури. Щось теплолітнього. Але його і під зимою, мені в цілому нормально. За що люблю? Кислинка. Кислинка – це добре, це класно. Цукор – не класно. Ми слідкуємо за холестерином. Тому... Зрозумів. Саури. Дякую, приймаємо. Дивіться, наразі ми маємо... Ні, я не то, що ви маєте, для вас особисто. Для вас особисто? Ну, для мене особисто це пиво може відрізнятися, немає сталої, так, марки, скажімо, від настрою, погодних умов, як кажуть, в принципі, це є. Я можу випити світле легеньке, можу вечірком якесь темненьке, гарненьке випити, гарненьке, або яке іклюзивне, от, навіть з тим же у нас є додаванням Лафройка, Мадне Солоде Віскі, дуже гарненький вечір можна з калихом цього бокала провести.
А також, як кажу, сезони, це вже коли дуже мучає жажда, келих цього вишневого краю можна випити і втамувати свою справу. Окей, окей, дякую. Це для мене так є, як вже дуже, в принципі, таким незвичайним і взагалі можна питким. Дякую. Продуктом. Дякую вам. Дякую. Кляті питання на Бергишці, в нас є одне питання. Okay. Чи є у вас якесь, ну не у вас конкретно на стенді, а загалом ваше особисте, оскільки ми на фесті спешл, спеціальне особливе пиво, яке по якихось причинах вам ваше або улюблене, або супер запам'ятовується? Щось спеціальне. Це саме наше особисте? Ні. Ваша персональна особиста думка. Мені дуже сподобалось огіркове пиво. Тут, здається, в Ребрю було. І в Ребрю, і в Вольте. А в Ребрю. Воно прям таке, як... Биті... Ніби п'єш, от, взяв слоїк таких квашених огірків. Ага. І п'єш, і так тобі зразу файно, і зразу згадуються оці мамині огірки. Ага. Дуже сподобалося. Так класно, що хлопці таке зробили, ну в них прям топчик вийшло. Прикольно. Так, це найбільше мені запам'яталося. Дякую. Назрець. Ну, конкретно в сортів я на всіх фестивалях пробую Нью-Інгланд і всякі. Угу. Ну, просто якось мені на першому фестивалі, навіть не пам'ятаю, вже в якому році сподобалося, і от сюди пробую Нью-Інгланд. Угу. Але сьогодні якраз почав з Нью-Інгланда, а от тепер на мед перейшов. Ага, ого, нормально. Але він такий трохи кислатий. Ну, але вже... готовий. Окей, добре, дякую, приймаємо. Привіт ще раз. Привіт, Вова. Ми на фестивалі Спешл і рубрика «Кляті питання». Питання дуже просте. Чи є в тебе якесь спешл пиво, улюблене по певній причині? Може бути максимально огидне, але воно спешл. Може бути певний сорт чи певний стиль, неважливо. Щось спешл. Ну, один складно вибрати, це, знаєш, це така історія, коротше, як питати про улюблений гурт, про улюблений ніж в моєму випадку, чи там годинник, там, чи ще щось таке. Люблю влітку IPL, люблю, коли холодає Imperial Stout, так, щоб, знаєш, не розмінюватися. Дуже мені сподобався Дідько Darkness, той, що в бочках з-під Лафройгу, і я дуже сподіваюся, що нічниця... Мій, як кажучи, не розчарує і буде кращою за цей Darkness. Silence, до речі, теж з тої ж серії мені дуже сподобався півас. А в цілому, ну, конкретний якийсь півас чи стиль виділити складно, тому що ну, в кожного виробника зазвичай, типу, і в кожного сезону є свої особливості там і так далі. Окей. Тому якось так. Прийнято. Загалом моє улюблене пиво, як Кровокат поважний наш казав. Влітку я дуже багато пив огурки та Капітан Соль, це поварня Варвар, Київ. І дуже-дуже мені сподобалось Бона Веза, це Стон Брювері, американці. Це прям, ну, зайшло дуже чудово. Загалом взимку, чесно кажучи, я не зраджуся цим смакам, я можу пити легке пиво. Для мене це не проблема. По темним пивам, чесно кажучи, напевно, Міднайт Вільвет, але це як прохідник. Ага. Як, трохи не пивко, але ну, воно дуже вартує уваги. Угу. Це все від мене. Дякую, друже. Блін, важке питання. Я знаю, питання. Кляте. Ну, сьогодні я спробував на Бюльфрік пивоварню Лост. От них неїпа прям зайшла взагалі. Дуже яскраво, соковито. Це з цього фестивалю і мені реально такі яскраві відчуття принесла. Угу. Ось, а з найгіршого, то я не знаю. Все пиво класне, насправді, навіть оболонь. Окей. Лесфесто, Лесфесто, от наше полумічне томатне пиво. Ага. От, ну, це тому, що моя розробка і моя ідея, яку хотілося. От, і хочеться, щоб більше людей її спробували. Ага. А чи є у вас якесь пиво, яке ви називаєте особливим, спешл? Не обов'язково з цього фестивалю, це може бути або стиль, або конкретно пиво, з яким є якісь емоції. Щось такого плану, яке ви відзначаєте для себе, як вау, це видатне там. Спешл пиво. Я вперше в цьому році спробувала дуже смачне ягідне пиво, яке зварив Underwood з Гудвайном, з Пінбар. Це вони вперше його презентували на гараж-фестивалі в Києві в минулому році, якщо не помиляюся, чи в цьому, не пам'ятаю. Але це було дуже смачно. А друге, це теж ягідне малина маракуя у правди. Це прям відкриття. Ну, пшеничне, це все вже ваше зрозуміло, да, але от ягідне прям супер. Супер, дякую вам. Дякую. Та не знаю, я п'ю все, власне, і щоб воно було
Я особливо нічого тут виділяти не буду. Я люблю, от прямо напроти нас класні чуваки Блукач, у них відбір з розмарином, це тупо спешл. У Варвара Міднайт, це тупо спешл зараз. Цитадель, це тупо спешл новиночка нашого року. Я кожного буду перераховувати, всі будуть спешл. А Фазер, це спешл лан для мене. Гарно. Два роки назад ми вже знали, що буде спешл-фестиваль у Тірфріка. Зварили імперський стаут. І два роки його витримували. І він зараз є на фесті? І зараз є на фесті. І він спешл? Спешл для Beer Freak фестивалю. Максимальний спешл ввечері. Окей, а ти, Макс, що скажеш? Ну, чесно, важко сказати так. Ну, то все спешл. Ну, якщо погода дозволяє пити темне, краще пити темне, якщо погода дозволяє світло. Світло сьогодні темне. Ну, світло краще не пить. Ясно. Тобто спешл від погоди. Залежить. Все прийнято, дякуємо. Коротше, є питання, ми на фестивалі спешл. Чи є в тебе якесь особливе спеціальне пиво по певних причинах будь-яких, яке ти відзначаєш для себе як особливе? Під рубрюшок морозив по їхні. Але це не обов'язково з фестивалю, можливо, глобальне якесь пиво, яке для тебе прям. Окей, тоді це евакуація від Тенмена. Ого, хорош. Це дуже така важлива штука, напевно. Адже їх розбомбили, я думаю, що всі це знають. Скажи, що воно сьогодні буде на аукціоні. Так, і сьогодні на аукціоні, до речі, буде цей півас, так що ви можете собі спокійно за нього поборотися. Нічого, що воно вже вийде в ретроспективі, але найбуде. Дякую. Не буду тебе займати, хай люди не будуть голодними. Гарного вам фестивалю. Дякую. За улюблене пиво, яке люблю я, це знає мій чоловік. Ага. Якщо чесно, я ніколи не вибираю пиво, а вибирає завжди він. Питається, що ти будеш? Я кажу, ти знаєш, що я люблю. Так а що ви любите? Я люблю щось таке не дуже солодке, в міру кисленьке і щоб було свіже. Ага. Ось так. Окей, дякую. Прийнято. Дякую вам. Я переважно віддаю перевагу якимось таким м'яким пшеничним пивом. Не гірким або цитрусовим. Типу бланшу. Ага. Угу. Бажаю ІПу, бо раніше в дитинстві я не пив її, ага. Тому що вона гірка. Ну її не було. А зараз щось хочеться гіркого такого, okay. Щоб закусити якимось вяленим м'ясом. Я зрозумів, окей. Okay. А у вас? Чесно, мені сподобалося дуже темне пиво з шоколадом. Це справді фаворит. Чесно, не пам'ятаю просто назву його. Я запам'ятала, що це темне пиво з ноткою шоколаду. Це саме прекрасне, що з цього вибору було тут. Тому раджу. Окей. Okay. Приємно тут дівчата зразу ось тут. Окей. Як знає моя дівчина, я амбасадор опілля, тому опілля корифей. Так вам тут нема що робити на цьому фестивалі. Різні пива поглиблюють мою любов до опілля. Окей. Приймається. Опілля – особливе пиво, згоден. Кляте питання звучить так, чи є для тебе якесь особливе пиво, яке ти називаєш спешл, тобто по певних причинах? Найбільш спешл пиво – це те пиво, яке не пив Мазурок. Його треба випити самому і з ним не ділитися. Оце для мене спешл пиво. Приймається. Мені здається, що типу, а що тут казати? Ну, треба брати і дивитись. Всі наші ребята є. Тобто можна заавтографувати цю історію. Тобто не пиво, фестивальне пиво для тебе спешл сьогодні. Ну, а коли ви таке ще спробуєте? Точно. Вітаю вас. Питання на Бергишці, Кляти. Ми сьогодні на фестивалі спешл. Чи є в тебе якесь особливе пиво, яке ти можеш з радістю і з гордістю казати, що це спешл? Або не з гордістю, або навпаки, але воно особливе. Для мене прям сьогодні був спешлом кукумбер 2000 від Вольти. Прям дуже гарне гізе, як на мене, огірковий, яке би я хотіла пити регулярно зранку. Але сьогодні для мене спешл, це мій вихідний, я можу нарешті скористувати всі хейзяшечки, які тут є. Коротше, ми можемо підсумувати, що для тебе пиво спешл – це те, яке ти п'єш у свій вихідний. Так. Окей. Для мене спешл вихідний і пиво, і змога випити пиво. Окей, зрозумів. На мою думку, спешл зараз тут є, це огірок наш. Це прям розсоль. Тобто приходить зранку, закручуєш і ти прям уживаєш. Це просто розсольчик такий пересам на душу, скажімо так. Моя думка така от. І в принципі мені подобається арбузи, флора та фауна. Це кисляк, який прям з кули зводить і можна побачити Америку, скажімо так. Це дуже крутий варіант. Вадік? Вадік. Імперіал. Imperial Stout – найкращий стиль, так? Так. Окей, приймаємо. Дякую. Сьогодні ми на фестивалі спешл. Чи є у вас якесь особливе пиво, яке ви можете назвати спешл? По певних причинах, чи хороших, чи поганих, неважливо. Або стиль, що-небудь.
все приймаємо. Айскрім, я спеціально можу його випити, я не п'ю вже 9 місяців. А я заради нього я готова цього сказу порушити. Окей, хорош. Я просто п'ю ставити. Така погода, що треба буде ставити. А ти, Артем, що я скажеш? Я прийшов при умові, якщо тут буде хардкор, хардкор є, я ще його випив. Ага. Окей. Яка наша любова пивоварня? Ясно. Я зрозумів. Добре, дякую вам. Добре, я таке пиво на Coil від Beavertina. І воно спешл для мене, тому що через нього я полюбила іпу. Ага, прикольно. І запам'яталось, так? Так. Круто. Круто, дякую вам. Дякую вам. Чи є в тебе якесь особливе пиво? У мене на фестивалі спешл. По певних причинах пиво, яке для тебе особливе, чи по хороших, чи по поганих причинах, але особливе. Ну, особливе сьогодні для нас є це апрекот сезон, тому що ми суто для фестивалю зробили, да, поєднали бельгійську базу з натуральним абрикосом. У нас вийшов дуже достатньо крутий сорт, який користується популярністю вже другий день. І при цьому ми маємо лімітовану історію, да, наш Берлінер Вейс, який ми збродили фармхаус дріжджами, додали туди персик, абрикос і обліпиху, і відповідно витримали 6 місяців в діжці, в бочці, вибачте, з-під мерло. Тому така історія достатньо популярна, залишилися тільки ці пляшки, вже розходяться, тому ну це, да, ми цим зараз для нас... Спешл. Спешл, да. Окей, дякую, дякую. Серед того пива, яке зараз представлене, то у мене культ Мари найулюбленіше, тому що це пиво для мене асоціюється з першими фестивалями, в яких я обрала саме участь, і воно таке унікальне, і тому я точно вас запам'ятаю, дуже смачне. Це для мене. Ну, реально, Барлік і Рібрюшний – це топчик, прям везу в Київ, звідси, пірніком київським. А мені подобається Фазерс Цитадель зараз п'ю. Окей. 17-15. А чому? Просто багато подобається. Спогадів дуже хороших. Окей. Футбольних? Навколо футбольних. А тебе, Андрій? Для мене це львівське преміум, яке я спробував вперше пив у своєму житті. Ага. Я завжди в будь-якому лагері шукаю нотки львівського преміуму. Оце спогади з дитинства. Круто, круто. Друзі, от такими були відповіді сьогодні на фестивалі Special. Будь ласка, напишіть в коментарях, яке пиво для вас є особливим по певних причинах. Буде дуже цікаво прочитати. Ну і традиційно підпишіться, будь ласка, на Біргичку у всіх соцмережах, тут на Ютубі так само. Друзі, і найголовніше, приходіть, будь ласка, на наші лотереї та аукціони крафтового і не тільки пива, оскільки там ми допомагаємо ЗСУ. Ваша участь дуже-дуже важлива. Ну і пийте гарне пиво. Будьмо!